За розрахунком науковців Інституту аграрної економіки, вже четвертий рік поспіль найдешевшим великодній кошик буде у Тернопільській області. Чи це справді так, команда «Файного ранку» вирішила перевірити, завітавши на тернопільський ринок. Різні регіони України мають свій набір продуктів, які традиційно освячують. Тернопільські господині кладуть до пасхального кошика паску, яйця, ковбасу, шинку, сир, масло, грін та сіль. Про те, чи змінились ціни великоднього кошика в порівнянні з минулим роком, запитуємо у статиста Тернопільського міського ринку. З цього року, 2019-го, ціни порівняно з 2018 роком не змінилися абсолютно. Ближче до великодніх свят продукти подорожчають на 5-10 гривень, прогнозує статистик. Крім того, розповідає, бо що вона уявляє свого великоднього кошика. Така, по-перше, печу паску, по-друге, ковбаска, шинка, крашанки, свічечка, сир свіжий, масло, хрін. На Тернопільщині писанки оздоблюють хвильками, кривульками, павучками та квітами. Тож розпитуємо у продавців ціни на яйця. Яйця – це є сезонний продукт. Почалася весна, ціни опускаються, ціни падають. Яйця не дорожчають, тенденції до подорожчання нема, навіть не дивлячись на те, що на порозі Великодні свята. Домашні яйця – 1.80 гривня, 1.60 гривня, 2 гривні. Залежить від того, наскільки завезено яйця в даний день за ринку, ринковими цінами. Залежно від того, наскільки багато яєць є, скажімо так. А птахофабрики тримаються стабільно. 1.50 гривня – найнижча ціна, і 1.90 гривня – найвища. Про те, яку ковбасу тернополяни купують до свят, запитуємо у продавчині Катерини. Домашню. Шинка має бути обов'язково, бочок має бути обов'язково. І домашня ковбаса, кільце домашньої ковбаси. Не забуваємо і про кошики. Якою є цьогоріч ціна на них, запитуємо у продавців. Ціни різні. Від 80 дитячі до 200, дорослі в середньому 250-300 гривень. Зараз мода саме більше на вибілені білі кошики, то їх саме більше зараз купляють. Команда «Файного ранку» і собі зібрала великодній кошик. За кошик ми заплатили 250 гривень, рушничок – 20, паска – 40 гривень, півкілограма ковбаси – 90 гривень, шинка – 110 гривень, 5 яєць – 10 гривень, хрін – 15, 100 грамів масла – 19 гривень, сир свіжий за 200 грамів – 12 гривень, свічка – 20 гривень. Святковий кошик обійшовся нам у 588 гривень.